17:00 за київським часом, 5 грудня, час новин на UA-Волинь. У студії для вас працює Надія Панасюк. Моє шанування. В селі Милуші Луцького району автомобіль Volkswagen Passat збив пішохода, який від отриманих травм помер на місці пригоди. Трапилося це учора близько 18-ї години. Чоловікові, якого збили, було 53 роки. Деталі розповідає речник головного управління Нацполіції в області Віктор Гомоль. Встановлено, що за кермом транспортного засобу перебував 28-річний житель Луцького району. Відомо також, що пішохід перетинав проїжджу частину дороги в невстановленому для цього місці. За фактом летальної дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування. Військовослужбовці Луцького прикордонного загону спільно з представниками Державної фіскальної служби в салоні автобуса, який виконував рейс Брест-Луцьк, виявили 110 ампул лікарських препаратів, які обмежені для переміщення, розповідає речниця Луцького прикордонного загону Оксана Петрів. Дані препарати знаходилися у пінопластових контейнерах під одним із пасажирських сидінь. Крім цього, під час подальшого огляду автобусу серед особистих речей одного із пасажирів військовослужбовці знайшли ще картонні упаковки від гормональних препаратів, голограми, а також інструкції до цього препарату на англійській мові. Даний товар, вартість якого склала майже 349 тисяч гривень, вилучено співробітниками Державної фіскальної служби встановленим порядком. Продовжуємо випуск. 930 рибалок-порушників спіймали інспектори Волинського рибоохоронного патруля упродовж 2018 року, розповів журналістам «Волинь.ua» начальник обласного рибоохоронного патруля Тарас Кунчик. Каже, більшість із цих випадків – це порушення правил рибальства, пов'язані з використанням заборонених знарядь лову. Нашими співробітниками в кількості 10 державних інспекторів виявлено 930 порушень правил рибальства, з яких основна частина є грубими порушеннями правил рибальства, тобто це вилов риби за допомогою сітних знарядь лову або інших заборонених. Протягом року було накладено нашими співробітниками близько 100 тисяч гривень штрафних санкцій. Частина матеріалів були направлені в суди, і більшість цих всіх матеріалів були люди покарані і притягнені до адміністративної відповідальності. Було зафіксовано 4 серйозних порушення правил рибальства, по яких правоохоронними органами порушено кримінальні справи. По 3 кримінальних справах громадян засуджено. Далі до інших тем. У редакцію «Бюро новин» звернулася мешканка вулиці Соборності, 28 у Луцьку Наталія Луцюк. Жінка розповіла, що голова правління їхнього ОСББ Надія Шелепіна не звітує про використання коштів, які власники квартир сплачують за утримання будинку. Мої колеги зустрілися із мешканцями дому, аби вони розповіли про ситуацію. По нулям звітності йде. От, в кінці кінців людей виникають питання, чого так, як не кругом, і як відмиваються гроші, і чи немає подвійної бухгалтерії. Тільки я оце запитала за гроші, тиждень повісив блеплик, хто, що, куди, як, я на А4 теж вам надрукую такого, аби витримав, а конкретної звітності немає. Поки Наталія Луцюк розповідала нам про відсутність звітності від голови правління ОСББ, біля будинку номер 28 на вулиці Соборності зібралися мешканці. Ми бачили звіти, вона вивішувала кожен місяць іноді, потім в квартал. Знаєте, я питала за звітність. Валя з нашого підвіду, я не кричу, теж питала. Раз з дверей. Теж питала. І тепер кинули вивішувати. Звітність, будь ласка, вам може голова показати всі документи, там все є. Надія Іванівна збирає збори, всі питання вирішуються на зборах. І у неї є всі протоколи. Мешканець будинку Макар Макарчук розповів, що його не влаштовує те, що у дворі зрізали кілька дерев і встановили обмежувачі для паркування авто. Каже, переобирати голову не хоче. А для чого переобирати? Просто людина треба, щоб людина була на своєму місці, все, нащо перебирати? Працювала на пенсії, на інвалід чи на чому вона там, хай працює. А кому хто показує? Ніхто нікому кажуть, не вішають на двері. Де? Тому що немає. Перезвоню, зараз не можу бачити. Ви не бачили? Не бачу.
Ось таке у мене все перевірене, заключення все звітності. 2016 рік. Да. Зараз комісія працює наша на 17-м року. Вони вже кінчають 17-й рік. Це три чоловіка комісії, вони працюють. Вони кончать до грудня кінця, може, січня 17-й. І з 26 лютого вони будуть брати 18-й рік, коли податкова вже повністю перевірить. Надія Іванівна показує нам папери, на яких розписаний рух коштів за 2017 рік. Каже, таку інформацію вивішує у під'їздах, її зривають. Розшифровка госпітального матеріалу, заробітна плата. І розшифровка йде. Оце вони все знають, оце все на зборах озвучується. Закон України про СББ чітко вказує права співвласника, де прописано, що на вимогу співвласника об'єднання зобов'язано надати для огляду фінансові звіти. Але в даному законі ніде не вказано, що об'єднання повинно надати будь-які первинні бухгалтерські документи, чеки, квитанції, договори. Я рахую це на розсуд голови, на розсуд правління. Надавати дану інформацію. У Ковальській загальноосвітній школі номер 8 інтегрували щоденний навчальний процес дітей з особливими потребами. Досвід педагоги запозичили у своїх колег з міст партнерів Коваля. Як це відбувається, дивіться у сюжеті. Це самохідний підйомник, за допомогою якого діти на візках підіймаються східцями до спортивного та актового залів школи. Навчання дітей з особливими потребами у школі номер 8 організували в окремій будівлі, яка до ремонту багато років стояла пусткою. Інклюзивне навчання в цій ковальській школі започаткували 12 років тому. Нині в освітній процес тут інтегровано 29 дітей з інвалідністю. В одному з класів навчається Христина Мрочко. Попередньо ми були рік на зеленій, і там виходило, що вчителі приходили додому, і вона якби спілкування особливо з дітьми не мала. А тут виходить, спілкування є з дітьми найцікавіше. Тепер у Христини багато нових друзів, а із сусідкою по парті Ілоною, розповідають дівчата, вони подруги на розлив вода. Вона мені допомагає дещо писати, там подобається мені математика. Христина дуже гарна, добра, позитивна дівчинка. Вона завжди старається відповідати на запитання. Вона готується до уроків дуже сумлінно, незважаючи на її стан. На заняттях дівчинці допомагає асистент вчителя Ольга Шпирук. Якщо Христинки вона не справляється, не встигає за класом, допомагаємо їй виконувати вправи. Також наперед ми можемо її супроводжувати. Цього року у 8-й школі Коваля облаштували міський інклюзивно-ресурсний центр. У Луцьку відбувся форум для програмістів, айтішників і спеціалістів з інформаційної безпеки від 2018. Учасники обговорили теми інноваційних IT-рішень, сучасних систем зберігання даних та боротьби з кібератаками. На форумі побувала наша журналістка Анна Глущук. Вперше за 7 років приїхали в Луцьк. Збираємо місцевих IT-спеціалістів. Наш захід покликаний зібрати IT-спеціалістів і розповісти про рішення, які зв'язані з хмарними технологіями, з системами захисту, системами відеонагляду. Ми очікуємо сьогодні біля 80 відвідувачів. Привезли до вас партнерів з Києва. Це компанія SET, компанія UCloud, компанія GigaCloud, компанія Ramsat та інші учасники. У рамках заходу відбулася виставка-презентація систем відеоспостереження, технології захисту інформації, покращення якості Wi-Fi. Ми приймали участь у боротьбі з такими атаками, як Black Energy, як Non-Petya, як Grey Energy, ну і багато-багато інших. І сьогодні ми, в принципі, приїхали з новою лінійкою продуктів. Відповідно, ми маємо великий досвід у боротьбі з кіберзагрозами сучасними. У нас є окремо антивірусні лабораторії, лабораторії по дослідженням. І от нові продукти презентуємо якраз сьогодні. Ми працюємо зі всією Україною, але Луцьк, особливо місто, нам дуже приємно приїжджати сюди. Воно таке дуже колоритне і тут є наші партнери. Приїхали ми з комплексними системами відеоспостереження. Ми постачаємо доволі багато різної техніки, але сьогодні фішка в тому, щоб донести до людей, що працювати в комплексі набагато ефективніше для їх бізнесів. І сьогодні ми представили ряд технічних рішень, які допомагають бізнесам бути ефективними. Перше в Луцьку. Давно хотіли сюди приїхати.
Будемо розповідати, як хмарні технології допомагають бізнесу працювати краще, швидше і постійніше, стабільно. Тому що на сьогодні проблема нема бюджетів в компанії, дуже складно знайти гроші. І от наші сервіси допомагають, не витрачаючи багато грошей, все-таки запускати нові проекти, запускати нові ідеї і розвиток бізнесу допомагають робити. Після офіційної частини конференції учасники форуму продовжили обговорення у зоні фойє і у зоні виставки. Ці форуми, які організовує Сибіт, я відвідую регулярно, в тому числі їжджу в Київ на них. Не міг пропустити форум, раз він вже проходиться в Луцьку. Є перелік питань, які мене цікавить. Я працюю в сфері телекомунікацій, але IT – це зараз якби основний вид діяльності. Тому от прийшли запрошення. Дуже чудове місце, чудова атмосфера. Дуже файна затія, щоб провести в Луцьку саме такий захід, оскільки в даному форумі піднімаються питання безпеки інформації, яка на даний момент часу дуже важлива, зокрема в нашій міській раді дані питання піднімаються. Зараз у нас підрозділ створився з технічного захисту інформації, яким буде займатися в цьому. Я саме прийшов почерпати інформацію, яка б нам в роботі допомагала. Це усі новини на цю годину. Повна інформаційна картина дня. До вашої уваги вже о 19:00. До зустрічі.